Пасажир загинув на місці, а 6 осіб віком від 24 до 65 років ушпиталили. Автотроща сталася на трасі Одеса-Мелітополь. Загалом постраждало 7 людей. Як попередньо повідомили у поліції, водій легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та влетів в Тойоту. Машина, що позаду, загальмувати не встигла і влетіла в ту ж іномарку. Розбилося 3 автівки, і правоохоронці наразі з'ясовують всі деталі аварії. Якщо провину водія доведуть, йому загрожує до 8 років неволі. У крамниці на Дерибасівській молодик чіплявся до незнайомця. Чоловіки посварилися, з'ясовувати стосунки вийшли на вулицю, де 18-річний одесит вдарив іншого гострим предметом у груди. Затримали нападника по гарячих слідах за кілька кварталів від місця злочину. Його помістили у СІЗО, де він чекатиме на суд. Наразі юнаку повідомили про підозру у завданні тяжких тілесних ушкоджень. За це йому загрожує до 8 років за ґратами. Смертельна пожежа сталася у селі Златоустовому Березівського району. У хаті пожежники знайшли тіло загиблого господаря будинку. Йому було 82 роки. Вогонь встиг пошкодити квартиру та побутові речі, а з часом згас сам, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій Одеської області. Як вважають рятувальники, займання ймовірно спричинило необережне паління господаря. Ще одну жертву пожежі знайшли у селі Ставковому Розквітівської територіальної громади. Вогонь так само затух сам собою. Після огляду місця рятувальники знайшли тіло господаря будинку 76-го року народження. За попередньою інформацією, причина займання – необережне поводження з вогнем. Випадків пожеж в Одеській області дедалі більше. За словами фахівців, основні причини – це необережне поводження з вогнем. У холодну пору року додається також використання електроприладів для опалення. Тим часом рятувальники не лише виїжджають гасити пожежі, що виникли, але й намагаються їх попередити. Профілактичну роботу фахівців на власні очі бачили наші кореспонденти. Всі подробиці – далі в сюжеті. Невтішна статистика пожеж щодня зростає. Лише за минулий тиждень вогнеборці ліквідували 87 займань. І більшість спалахів через те, що люди нехтують правилами безпеки. Аби привернути увагу населення до проблеми та нагадати про головні помилки, внаслідок яких і виникають пожежі, рятувальники щодня проводять рейди. Цього разу учасниками профілактичних заходів стали мешканці, які користуються пічним опаленням. Адже груби та їх неправильна експлуатація призводять до непоправних наслідків. Люди нас пускають в свої помешкання, розповідають нам про те, що вони знають правила, вони їх дотримуються, але, як показує практика, дуже часто стаються пожежі, які мають потім такі летальні наслідки. І ось перша квартира. Тут мешкає Лілія. Вона багатодітна мати. Жінка каже, про правила пам'ятає завжди, а такі візити рятувальників ще раз нагадують, що в опалювальний сезон потрібно бути більш обачним. Прежде ніж щось, коли ми пробували її затопити, я спочатку залізла на чердак, перевірила всі щелі, всі ті самі, всі де що. Все повністю реставрували, тільки тоді, після прочистки вот это вот всіх цих вентканалів, спробували затопити. До опального сезону підготувалася і Ольга. Зробила це заздалегідь. Жінка каже, сама звернулася до комунальників, аби вони надали пічника, який, власне, і прочистив пічку. Он чистил мне, и вот там прочищал, и все, все прочистил. И я сама знаю, как почистить плиту, подувало почистить, все, все знаю. Працівниця житлово-комунального господарства розповідає, пічник навідується до людей згідно із графіком, перевіряє всі будинки, де є груби, та готує їх до опалювального сезону. Однак більша частина людей не просто ігнорують поради майстра, а подеколи не впускають його в оселю. І отак от ежемісячно пічник обходив квартири. В які попадав, в які не попадав. Люди бувають і не пускають. Гразяться тим, що це частна власність. А так, звичайно, по заявленню жильця. Під час профілактичних заходів рятувальники не знайшли проблем з пічним опаленням. Однак порушення правил пожежної безпеки все ж виявили. Люди дуже часто вмикають електроприбори. Дуже часто це саморобні електроприбори, які мають якусь пошкоджену ізоляцію, або самі вони пошкоджені. І через це також може трапитись коротке замкнення. У більшості пожеж, які сталися, трагічних наслідків можна було уникнути, якби люди не лише слухали, а й дотримувалися правил безпеки. Тож скільки необхідно таких рейдів, аби населення почуло рятувальників, невідомо. Але пам'ятайте, що вогонь не шкодує ні майно, ні людське життя. Тож будьте завжди уважні та обережні.
Морські корабельники-прикордонники попередили близько десятки браконьєрських порушень. Зокрема, йдеться і про незаконні пересування в заборонених зонах. Відтак, українці без документів і не попереджаючи силовиків виходили у море. На Дунай зловили п'яних рибаків за моторками, їх передали до Нацполіції. А в Азові охоронці знайшли браконьєрські сітки. З них звільнили близько сотні раків та майже сотню рибин, серед яких червонокнижні осетри, пеленгаси, калкани та сельдь. Як повідомили в Держприкордонслужбі, збитки склали 140 тисяч гривень. На судні «Ноосфера» провели віртуальну екскурсію. Побачити дослідницький криголам зсередини можна на фейсбук-сторінці Національного антарктичного наукового центру. Провів екскурсію морський еколог Олександр Заклецький. Відео вже назбирало більше 2000 переглядів. І нагадаю, презентували судно близько місяць тому. Це перший за часів незалежної України корабель для дослідницької діяльності на станції «Академік Вернадський». Криголам оснащений спеціалізованими лабораторіями та пристосуваннями для відбору будь-яких проб з глибини до 8 кілометрів. Тож відтепер українським дослідникам будуть доступні майже 90% дна світового океану.